Питання розмінування території залишається нині одним із пріоритетних для України. На Херсонщині, приміром, обстежено близько 100 тисяч гектарів деокупованих земель. Вилучили і знешкодили майже 100 тисяч вибухонебезпечних предметів. Втім, попереду ще багато роботи. Про те, як щодня її виконують сапери групи Національної гвардії України, у матеріалі Андрія Настасова. Сапер з позивним «Бай» підіймає у повітря дрон. Спочатку територію треба обстежити візуально. Так починається робота зведеної групи з розмінування Національної гвардії України. Щоб виявити якісь демаскуючі ознаки, де можуть знаходитися те самі там розмиті міни на полі, можуть знаходитися там касетні боєприпаси. І після чого тоді запускаємо наші групи. На місці сапери першочергово перевіряють дорогу та визначають безпечні проходи, щоб на ділянку могла проїхати техніка. Головний помічник – сучасний та зручний металошукач італійського виробництва. Відрізняється від металошукачів цивільних тим, що він максимально спрощений. В ньому немає зайвих деталей, немає зайвих налаштувань. В ньому стоїть програмне забезпечення, яке автоматично калібрує його під мінералізацію ґрунта. Так, власне, починається обстеження. На деокупованій Херсонщині зведений загін розмінування НГУ працює від квітня. Спочатку перевіряли менш забруднені землі, щоб якнайшвидше фермери могли почати обробляти поля. Тепер дійшла черга до більш складних ділянок, як ця, наприклад. Тут відбувалися бої, дуже багато боєприпасів реактивної артилерії. Є їх дуже багато, які не вибухнули. І по досі несуть величезну загрозу для людей. Ну і в останню чергу це вже залишається саме ті заміновані території, де вже стояли якісь інженерні підрозділи, які засовували і протитанкові, і протипіхотні міни, ну, з якими працювати довше, ну і важче. І ось перша знахідка – бойова частина від граду. Вибуховий ланцюг порушений, немає ініціюючої частини головної, в якій знаходиться вибухник. Оскільки його немає, цей предмет є безпечним для транспортування. Умовно безпечним, звичайно, умовно. Тож снаряд відвозять до спецмайданчика, де вже зберігаються інші подібні знахідки. Сапери кажуть, найбільш небезпечні під час обстеження – це касетні боєприпаси, міни-паски, боєприпаси із самоліквідатором та протипіхотні міни. Та їхня щільність буває просто шаленою. Буває таке, що, наприклад, при суцільному розмінуванні ділянки сапер може півдня потратити тільки для того, щоб пройти 2 квадратних метри. Знайдені предмети завантажують у машину, відвозять у спеціально облаштоване місце, закладають належним чином, впевнюються, що поблизу немає людей чи цивільної техніки, та підривають. Всім постам вогонь! Кожному очищеному метру радіють місцеві фермери. Там, де раніше були снаряди, зараз достигають херсонські кавуни. То роботи для саперів ще багато. Наразі у регіоні обстежено лише 15% деокупованих територій. Настрої в аграрії, вони не падають духом, чекають, поки сапери скоріше розмінують ці поля, ділянки. Уже, в принципі, сроки для посівної, це що дощу нема, вже б працювали повним ходом. Сапери зазначають, через щоденні ворожі обстріли чимало полів доводиться обстежувати повторно, ба більше. Бували такі випадки, що ми помічали над собою якісь безпілотні апарати, і це були не наші. Тому ми були вимушені припиняти роботу, розосереджуватися. Ну, постійно ведеться розвідка, постійно йде полювання, і в тому числі і за саперами також. А ще ускладнює роботу величезна кількість крихітних уламків боєприпасів, розкиданих по полях. Тому, кажуть військові, в цій роботі важливо не втрачати пильність та не треба гнатися за результатом. Це, ну, звичайний металолом, але враховуючи, що таких маленьких уламочків по полю безліч, сапер, який проводить розмінування на ділянці, може просто, ну, від втоми, неуважності пропустити протипіхотну міну. Окрім цього, на півдні країни нацгвардійці задіяні у контрдиверсійних заходах, беруть участь у звільненні населених пунктів, штурмі ворожих позицій та несуть службу на блокпостах. З Херсонщини з вірою в перемогу. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.